cancer for the purpose of adoption or foster care, and three, the 10th International Humanitarian Law, recalling that children belong away from the war theater sometimes indeed appear as compliant with Russia's other practices of non-consensual evacuations, transfers, and prolonged displacement of Ukrainian children. No, is the short answer to it. I challenge Ukrainian children who've been separated from their mothers, fathers, families, their homes, their playgrounds, their friends, their schools. Федерація. Отже, ви бачите, що від слів ми звикуни піклувальники, що ми знаємо, де знаходиться ця українська дитина на території російського представників країн такої коаліції. Що сьогодні було зроблено в українському домі? У мене є інформація, що Російська Федерація складає все нові і нові списки українських дітей, яких треба вивезти на територію Російської Федерації. Отже, депортувати. Ми дуже хочемо, щоб ордери на арешт з боку Міжнародного кримінального суду не закінчувались. Не тільки ці дві персони приймали участь в депортації українських дітей. За нашими даними, це достатньо велика кількість представників Російської Федерації, які це робили і роблять. Це окремий список, який входить в ці 19546. Ми все більше і більше знаходимо фактів, що депортація українських дітей саме Російською Федерацією відбувається тепер через територію Білорусі. Зверніть увагу, що останні тенденції з території Донецької, Луганської області складають списки на так званий відпочинок, їх везуть на територію Білорусі, а потім після цього губиться будь-яка інформація про них. How many of the 19,500 children that you're talking about? Всі українські діти, хлопчики, навіть до настання ще 18-го річного віку, повинні надати свої відомості до військкоматів на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. Їх вносять в списки військово зобов'язаних. І на наш погляд, це пряма підготовка для мобілізації українських дітей. Ваш рідний повернувся додому, ми вам пропонуємо. Я коли, до речі, побачив прес-конференцію Лаврова, який сказав, що він якраз був на Генасамблеї ООН, він сказав, та ми ж всі списки передали Україні дітей, які у нас знаходяться. Тобто я можу публічно підтвердити факт, що жодного списку, навіть жодного прізвища української дитини ми не отримували. Ні напряму, ні через посередників. Дякую. До тих пір, поки будуть залишатись окуповані території, і там будуть, а там точно будуть залишатись наші громадяни, в тому числі з дітьми, я точно можу казати, дітей будуть депортувати, викрадати. Щоб це унеможливити, треба звільнити територію. Отже, від Сполучених Штатів ми очікуємо допомоги в усьому спектрі. Чим більше буде розголосу, чим більше ми можемо добитися створення справді коаліційно разом зі всіма політиками, зі всіма омбудсменами. Gentlemen, these are ongoing and overlapping violations of no less than this very first meeting of the International Coalition of Countries for the Term.